нашого краю. Важко уявити собі, що на нашій рідній, квітучій Україні зовсім неспокійно. Наші військовослужбовці мужньо захищають рідну землю. Щоб підтримати наших військових і зробити для них обов'язково щось корисне, приємне і світле, Іриска та Барбариска оголошують акцію на каналі ТТВ «Напиши листа солдатові». Друзі, давайте зробимо для наших героїв щось добре, світле та приємне. Угу. Малята, пишіть листи та малюйте малюнки і відсилайте нам за добре вам знайомою адресою. Місто Тернопіль, бульвар Шевченка, 17. Ми зберемо усі листи і зачитаємо нашим краянам, хто їх надіслав. А потім обов'язково передамо нашим захисникам. Напиши мені листа.